Чернівчани вже, певно, і не пам'ятають, що колись на цій вулиці був асфальт. Владники вже не рахують, скільки разів отримували на горіхи від жителів, а самі люди не здогадувалися, що для того, аби закінчити ремонт, доведеться самим брати справу під свій контроль. Останні новини з вулиці Богдана Хмельницького. Дивіться далі в сюжеті. Перші 3 місяці ремонту дороги скінчилися, але асфальт чернівчани поки що не бачать. Підрядники копають, перекопують, разом із місцевими жителями вчаться робити вулицю. Робимо каналізацію, рвемо воду. Ділимо воду, рвемо лівньовку. Вже й стовпи поставили на вулиці, проте не всі. Підрядна організація, яка відповідає за цю роботу, чекає фінансування від міської влади. Думаємо неділю, працюємо 2 тижні. От. Матеріали не проплачуються, стовпи у нас їдуть 2 тижні, печі лежать 3 тижні. Денег нету до сьогоднішнього дня. Це все відтягує питання по часу. Наступила вже осінь. За графіком, розповідає Аркадій Береза, асфальт вже мали б стелити до вулиці Толстого. Проте його немає взагалі. Дороблюють комунікації на відрізку від університетської до 28 червня. Але цю ділянку заасфальтують лише 11 вересня, запевняє підрядник. П'ятницю від університетської до 28 червня включно. А комунікації насчет комунікації запитань до департаменту. Департамент промовчав. Спочатку буде зроблена дорога. Актуальною залишається проблема і жителів будинку номер 50, котрі ще минулого місяця повідомляли представникам місцевої влади і підрядникам про те, що у них в підвалі води по коліна. У нас була от на початку серпня, да, комісія тут, і сказали, що наш будинок фактично стоїть на воді, тому що там каналізація, різні діаметри. Діаметри сусіднього будинку йдуть до нас, і коли дощі, наша каналізація не справляється, і тому це все йде під будинок. Жителі вулиці написали заяву і ще 10 серпня принесли її в департамент житлово-комунального господарства. Відповіді немає, тобто ще такого обстеження, щоб воно все було підраховано, поміряно, ще немає. Нам вже тепер обіцяння усних нічого нету більше. Ще декілька технічних рішень з боку підрядників здивували жителів вулиці Хмельницького. Зокрема, кронштейн на стовпі, на якому буде ліхтар. Этот кронштейн будет освещать космос. Этот кронштейн подтверждает, что люди, которые занимаются вот этой строительством этой улицы, вообще ничего не понимают в строительстве. Его установили втихаря, мы только сегодня его увидели. Ще на вулиці використовують тимчасові органічні економні люки. Втім, представники влади впевнені, що все йде за графіком. Жителі ж заперечують, розповідають, ремонтують в режимі оперативного реагування, тобто постійно треба комусь дзвонити, аби роботи проводились вчасно та нормально. Ще й самим людям доводиться постійно контролювати процес, адже вони хочуть зробити вулицю якісно. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь.